Райське око йме. Це спрощує життя, лишаючи його непокої. Так звучить українською сонет номер 17 Вільяма Шекспіра. І нам він зрозумілий завдяки роботі перекладачів. Зокрема, цей варіант написаний студенткою спеціальності «Англійська філологія» Дніпровського національного університету. Єлизавета Кондрашова – фіналістка всеукраїнського шекспірівського конкурсу імені Віталія Кейса, що відбувся у Запоріжжі. Я любила Шекспіра з дитинства, перше любила читати, але Шекспір був одним із любимих моїх писателей и драматургов. Любовь к Шекспиру еще и привила, собственно говоря, моя специальность. То есть она поспособствовала тому, чтобы развить во мне весь этот интерес. Цей інтерес поділяють читачі з усього світу, бо постать Шекспіра унікальна і таємнича. Науковці й досі сперечаються, ким же насправді був письменник, та й взагалі, що усі твори написані однією людиною, каже професор і перекладач Максим Стріха. Ім'я прикриття для якогось іншого автора, от один з версій, це Френсіс Бекон, але зараз ми говоримо навіть не про біографії, а про сукупність творів. Тобто це те, на чому тримається західний канон літератури. Перекладаючи Шекспіра, багато націй просто утверджували себе як нації. На конкурс із шекспірознавства подали роботи 79 студентів з 20 університетів країни. Майбутні філологи, театрознавці, сурдоперекладачі, юристи та політологи. Найбільше проєктів із Запоріжжя, бо саме тут функціонує міжуніверситетський шекспірівський центр, де досліджують творчість письменника, кіноекранізації його творів, театральні постановки, ілюстрації до книг та переклади сучасників. І саме цим ми цікаві Заходу, тому що їм надзвичайно цікаво знати, а як дивиться на Шекспіра сучасна українська молодь, а яким є, скажімо, суто український погляд на твори всесвітньо відомого класика. Переклади Андруховича, які виконані у доволі специфічній постмодерністській манері, вони збирають повні глядацькі зали. І, безперечно, перекладати Шекспіра продовжують і будуть продовжувати постійно. Молоді шекспірознавці презентували креативні проекти і наукові дослідження. Шестеро переможців отримали грошові премії від Союзу Українок Америки. Фіналісти нагороджені дипломами Міністерства освіти і науки України. А до їхніх університетів поїхали комплекти шекспірознавчої наукової літератури. Луїза Шубіна, Костянтин Грушко, ТВ5.